«А чому ти не воюєш?» Ви можете почути в свою сторону такі запитання. Але такі питання адресують усім, напевне, людям, яким можна адресувати. Наприклад, ви йдете по вулиці, бачите чоловіка і вже можете йому адресувати це питання. Вам смішно? Так, нам також смішно, бо усі ті люди, які задають такі ось питання, як мінімум малограмотні. Пояснимо чому. Тому що ніхто не зобов'язаний нікому нічого відповідати. Це перше. Ви зобов'язані, як військово-зобов'язана особа, відповідати виключно перед своїм воєнкоматом, зараз вони називаються центри комплектування і так далі, і тільки після того, коли ви пройшли комісію медичну, де буде зазначено, що вас можна мобілізувати, і ви підлягаєте до мобілізації за станом здоров'я, оскільки є величезний перелік хвороб, які візуально може казати, що людина здорова, але насправді, коли лікарі цю людину перевіряють, вони розуміють, що людина не може воювати і не може бути в окопах, оскільки є дуже багато, як ми вже зазначали, обставин в здоров'ї певного чоловіка чи іншої особи, яка згідно закону може бути мобілізована, які унеможливлюють взагалі її мобілізацію. Іншими словами, тільки лікарі можуть визначити, здорова людина чи ні. А для цього потрібно комплекс лікарів. Це не один лікар, а людина проходить цілу медичну комісію. І якщо людина пройшла цю комісію і з тих чи інших підстав вона не може виконувати свої обов'язки, наприклад, на фронті, то її комісують. Іншими словами, вона буде в тилу. І це стосується виключно цієї людини. Це її персональна інформація. І відповідати вона повинна, ще раз наголошуємо, тільки своїм лікарям. Тобто тим, які безпосередньо, згідно закону, зобов'язані нести відповідальність за той діагноз, який вони цій людині поставили. Тому, дорогі наші глядачі, якщо знаходяться такі ось особи, не зовсім адекватні, які вам задають персональні питання, до речі, це персональна інформація, і вона захищена законом, навіть кримінальним кодексом. Тобто, ніхто не має права, і за це передбачена навіть кримінальна відповідальність, задавати вам питання і тим більше розповсюджувати інформацію про стан вашого здоров'я. І повірте, коли ви розповісте правду людям, то вони розкажуть це усім. І якщо ви вірите, що є ще люди порядні, то ви дуже і дуже помиляєтесь. Захищайте свої конституційні права, нікому нічого не розповідайте, а розповідайте те, що треба, тільки лікарям, які вас оглядають, бо там ви точно нічого не сховаєте. І якщо вас лікарська комісія все-таки визнає придатним до служби, до мобілізації, тоді ви будете зобов'язані відповідати на питання своїх, назвемо їх, воєнкомів. Подобається це комусь чи не подобається, в Україні є закони. Саме тому ми і відрізняємось від Рашки, в якої немає законів, є один диктатор, який все сам вирішує. В нас же є закон. І ми його будемо дотримуватись усі. Подобається він комусь чи не подобається, він є. А усі ті, хто сує свій поганий ніс у ваше особисте життя, сміло шліть їх за руським кораблем. Їм в Рашку. Саме там законів немає. Україна – правова, демократична та незалежна держава. Стаття 1 Конституції України. Слава Україні! Бережіть себе, друзі!